Вони заробляють більше за менеджерів та адміністраторів. Роботодавці на них полюють, а профтехи готові навчати за скороченими програмами. В Дніпрі, як і по всій Україні, не вистачає робочих рук. За даними Державної служби зайнятості, з початку року в країні зросла кількість вакансій на робітничі професії. Наймателі жаліються на недобір кваліфікованих фахівців та активно шукають не лише слюсарів з трактористами, а й барменів з баристами. Які з робітничих професій набирають зараз популярності у Дніпрі – далі в сюжеті. Рукасті фахівці завжди в ціні, говорять і роботодавці, і експерти. Та серед робітничих професій затребувані не лише слюсарі та зварювальники. Нині популярності набирають і більш креативні спеціальності. Робітника він затребуваний, тобто це ті самі ландшафтники. Тобто їх беруть. Ми в парках працюємо, з нами працюють декілька парків, які ми, як кажуть, їм допомагаємо у догляді за тими, які в нас в відкритому ґрунті росли. У топ робітничих професій увірвалися й баристи з барменами, розповідають у Дніпровському центрі профосвіти. Насправді імідж професійного бармена, а також бариста на сьогоднішній день мені здається, не потрібно рекламувати. Вони просто потрібні. А ми даємо знання і практичні навики, які допомагають прийти випускнику на бар і повноцінно працювати на професійному барі, навіть на таких лакшері закладах, більш закладах. Та в місті полюбляють не лише добре випити, а й попоїсти. Лиш було б кому готувати. Це дуже практично, тим паче кухарі завжди потрібні. Кухар-кондитер – це дуже цікава професія, тим паче я люблю готувати, тому я вирішила піти на кухара-кондитера. Дніпровські випускники стали частіше задумуватись про здобуття саме робітничої професії, кажуть у Центрі профосвіти. Якщо ще в докарантинні часи в профтехах та коледжах на такі спеціальності був недобір, то зараз же конкуренція за вільне місце. Вже на професію перукар – два чоловіка на одне місце. На професію кухар-кондитер вже півтори особи на одне місце. Є сьогодні дуже перспективна і дуже добра робота квітникар-декоратор вітрин. Чому? А треба ж місто прикрашати. Та робочих рук все одно не вистачає, бідкаються роботодавці. Готові людей вчити й самі, експрес-курсом за кілька днів. Та для кар'єрного росту базових знань замало. Все ж таки треба атестат. А щоб і вовки цілі, і вівці ситі, наймателі разом з профтехами знаходять компроміси. Як роботодавці, ми б хотіли, щоб це було реально швидше, може там місяць-півтори було на навчання таких спеціалістів, тому що, ну, дякуючи профтехнічним закладам та коледжам, вони для нас роблять такі більш пришвидшені програми, але все ж таки ми торгівля, це рітейл, це все дуже швидко, і нам би швидше набирати людей, які б нам змогли допомагати робити товарообіг. Кваліфікованих фахівців на ринку праці цінують і зарплатнею не ображають. Від 15 тисяч гривень – це кухарі, піцайола, дуже великий запит на сушистів, все, що стосується закладів харчування, також те, що стосується суто таких чоловічих професій, електрогазовий зварювальник, те, що стосується електромонтерів, так і таке інше. Хто хоче працювати, без роботи не залишиться. У Дніпрі щомісяця на робітничі професії відкрито до 300 вакансій. Ніколь Савченко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».